Добрий день, шановні глядачі, друзі, колеги. Мене звати Іван Компан, я є директором Академії Deloitte в Україні. І сьогодні у нас черговий випуск програми Deloitte Academy Talks, головною темою якої є Україна, люди та майбутнє. Це вже 6-й випуск. Кому цікаво, можете переглянути записи попередніх програм на каналі Deloitte Ukraine в YouTube, а також звертаю вашу увагу на те, що випуски Deloitte Academy Talks також доступні у форматі аудіоподкастів на SoundCloud, Spotify та Apple Podcasts. Підписуйтеся, буде цікаво. Про що будемо говорити сьогодні? Сьогодні мова, як завжди, про Україну, її сучасне, майбутнє, але з точки зору керівника компанії, послугами якої в своєму житті користувався хоча б один раз кожен українець. Компанії, яка, на мій погляд, робить наше життя набагато комфортнішим і простішим. Компанія, яка створює вартість і доводить, що українці вміють та можуть. І не тільки в себе вдома, але можуть експортувати свій успіх, досвід, вміння та технології на інші ринки, в тому числі й набагато розвиненіші. І сьогодні в гостях у Deloitte Academy Talks один з засновників, співвласник та керівник компанії «Нова пошта» Володимир Поперешнюк. Пане Володимире, добрий день, раді вітати у нас в гостях. Добрий день, Іване, і дуже дякую, що ви запросили мене у свою програму. Пане Володимире, у мене до вас багато запитань, навіть не пов'язаних з вашою компанією, але дозвольте почати з традиційного. Вашій компанії вже 23 роки, тобто датою заснування є 2001 рік, і хто пам'ятає, це досить сумний час і для всього світу, і для України. Світ переживав одну з найбільших в історії фінансових криз. Україна думала, як їй бути без кучми, в багатьох головах та серцях були зневіра, сизм, що завгодно. Ви замість того, щоб опустити руки, берете і створюєте компанію. Що вас підштовхнуло і чому саме поштовий сервіс? Я не знаю, може ви надихнулися Кевіном Костнером у фільмі «Листоноша», який вийшов незадовго до цього? Насправді надихнувся в тому числі фільмом з Томом Хенксом, де він грав якраз працівника Федекса, який потрапив на острів. Дуже цікавий фільм. Тому точно, я бачив цей фільм. Гарний фільм. Так, гарний. Ні, насправді, чому пошта? Тому що там багато було сигналів, чому це бізнес займатися. Один з них, я як клієнт відчував потребу в цій послузі. У мене на той час був невеличка сімейна компанія, ми виробляли цукерки, і нам потрібно було невеликими партіями відправляти по всій Україні. Ми в Полтаві це робили. Плюс я колись прочитав, ще будучи студентом, в книжці «Сучасний маркетинг», що є такі приватні поштові компанії, як UPS, FedEx, DHL, і мене це так вразило, так було цікаво. Тому я бачив потребу власну, я бачив потребу на ринку, і ми були молоді, були наївні, в цілому романтичні, амбіційні, і тому вирішили, що нам вистачить $1,000 для того, щоб започаткувати такий бізнес і створити UPS, FedEx в Україні. Тому що ми бачили, що нема в Україні свого DHL і свого FedEx. Тому так і почали з $1,000. Спочатку був клієнт наша компанія сімейна, ми якраз доставляли ці цукерки, а перший клієнт комерційний у нас з'явився лише за 2 тижні від початку роботи компанії. Тобто ми відкрилися в 3 містах – Києві, Полтаві і Харкові, і 2 тижні ми відправляли факси, дзвонили потенційним клієнтам по жовтих сторінках і пропонували свої послуги. Казали, що ми нова компанія, ми називаємося «Нова пошта», ми можемо робити те, що робить Автолюкс, те, що роблять автобуси, те, що роблять поїзди, але в нас доставка door-to-door, тому користуємося. На що нам клієнти відповідали, що ви знаєте, у мене все добре з доставкою і не буду витрачати на вас факс-папір. Тож перший клієнт був за 2 тижні, і так ми почали працювати з $1,000 протягом 6 місяців, що по $1,000 ми інвестували з мого бізнесу,
А потім інвестиції закінчилися, тому що в компанії почалися свої проблеми певні. Ну, все, нема грошей. І так ми почали з 6-7 тисяч доларів інвестицій перші півроку. Ви знаєте, це чудова історія, Володимир. І чому я про це питав, і мені самому було цікаво дізнатися, бо, слава Богу, що у вас була $1000, а не там пачка приватизаційних сертифікатів. Бо історія України, вона, ну, вірніше, ваша історія, вона дуже нетипова для історії України. Велика кількість великих українських компаній була створена не з нуля, все ж таки, а шляхом приватизації. І от мене особисто завжди захоплює ця історія успішних українських бізнесів, які були створені з нуля і намагалися, як і ваша компанія, задовольнити ті потреби, які виникали на ринку. Тому, ну, захоплююсь, пишаюся, вітаю. Це справді от українська мрія і історія успіху. Ви згадали вже міжнародних операторів, і FedEx, і UPS, і DHL. І я пам'ятаю, в ті молоді роки там всі говорили якраз про ці компанії. Як вам вдалося їх обігнати? Зараз їх вже майже не чути. І, ну, я розумію, що у вас було багато ентузіазму, але все ж таки, я думаю, одного ентузіазму недостатньо, щоб боротися з такими гігантами світових поштових послуг. Як це було? Поділіться секретом. Перше, ніж відповісти на це запитання, я хочу відреагувати на вашу репліку щодо приватизаційних сертифікатів. Справа в тому, що в моєму оточенні, ну, в мене багато є в оточенні підприємців, величних підприємців, дуже крутих підприємців, і дуже мало з них, майже ніхто якраз і не створював компанію з приватизації. Тобто всі люди створювали свої бізнеси приблизно так само, як і ми створювали. Тож, спочатку була якась робота або якась взагалі сімейний бізнес, який з нуля, з мінуса почався. Там ми заробили ці $1000 і далі почали її вкладувати. Таким чином, всі компанії так чи інакше починали з нуля. Ну, принаймні, ті, з ким я спілкуюся, і всі компанії народилися приблизно після 2000-х років. Деякі з компаній народилися навіть пізніше, десь в 10-х роках народжувалися, і сьогодні вони досить відомі і дуже такі стабільні, класно працюючі компанії. Тож, в моєму оточенні 100% людей, я вже не кажу про малих підприємців, про мільйони підприємців, які сьогодні в Україні працюють, вони були створені саме так, як і я. Тому я хочу сказати, що моя історія, вона стандартна, абсолютно стандартна. Можливо, за 20 років буде інший бізнес, який вже буде будуватися на нашому фундаменті, і там будуть вже інші історії. Але в моєму оточенні всі так спочатку починали з нуля. Знаєте, дозвольте мені трохи не погодитися щодо того, що ваша історія все ж типова. Я просто і сам приймав участь в цій приватизації. Ну, я нічого собі не купував там і ніяк на цьому не нажився, але все ж таки я бачив багато бізнесів створених от через приватизацію. Але я хотів би сказати, що от те, як ваш бізнес створений, і ті бізнеси ваших колег і друзів, про які ви розповідаєте, ну, от, на мою думку, саме так і повинен створюватися здоровий, процвітаючий, зростаючий бізнес, який формує майбутнє країни. Тому, ну, тільки слова захоплення. І все ж таки, дозвольте назад повернутися до UPS, DHL. Ну, FedEx в Україні було мало, але DHL – великий офіс, UPS великий офіс. Як вам вдалося їх перемогти? Перше, ну, ми їх ще не перемогли, до речі, і ми з ними навіть і ніяким чином не змагаємося. Ми концентруємося навколо наших клієнтів, навколо українських клієнтів. І якщо сьогодні існує велика трійця, це компанія DHL, UPS і FedEx, вони приблизно однакового розміру, причому, в принципі, вражає їх однаковість, тому що вони приблизно десь там 70-80 мільярдів доларів в них цей дохід. Коли ми починали, у них приблизно був 10, всі було 10, тобто вони зросли за 20 років нашого існування в 8-10 разів. Да? І в цілому, навіть на наших очах, ці компанії, великі компанії, вони зростали, вони розвивалися. І
І сьогодні і прибутки в них вираховуються в мільярдах, до 10 мільярдів кожна приблизно заробляє. Тобто всі ці компанії, вони досить прибуткові, вони не дуже дорого коштують з точки зору там вартості їхніх акцій, там десь коливається їх теж біля доходу, скажімо так. І тому в цілому ми ніколи з ними не конкурували, і ми навіть з ними не перетиналися. Те, що вони були в Україні, були присутні, компанія DHL взагалі з 89-го року присутня в Україні, але їх основний бізнес це було просто Україна була, як знаєте, була така точка на мапі землі, щоб була присутність. Повноцінних операцій ці компанії не проводили, тобто вони не виходили на локальний ринок, тобто вони не створювали доставку доместик по Україні, але вони тільки присутні для того, щоб зі штатів або з якої точки світу потрапити в Україну. Тож в цілому нашими конкурентами, скажімо так, були це автобусні перевезення, це компанія Нічний Експрес, там Автолюкс ще раніше був, це Міст Експрес. Але ми з самого початку почали робити не те, що роблять всі. З одного боку ми конкурували з Нічним Експресом і Автолюксом, з іншого боку ми брали приклад з DHL. Бо наш прайс перший, це був абсолютно, ми скопіювали DHL-івський прайс формат. У нас не було відділень, жодного відділення. Перші 10 років у нас були лише door-to-door, тому що на відділення потрібні були інвестиції, у нас цих грошей не було. Тому ми копіювали DHL, UPS, але насправді ніколи з ними не конкурували. І ніколи ми і не перемагали. І насправді хочу сказати, що за 23 роки в нас немає такої конкурентної, знаєте, такої якоїсь жилки, яка от ми хочемо поконкурувати. У нас завжди були наші клієнти, наші співробітники. У нас 1000 викликів всередині компанії. Ми бачимо, куди можна розвиватися, ми розуміємо наші вузькі місця, ми постійно десь розширюємо наші внутрішні обмеження. Тож, я кажу, що чим більше ти рухаєшся вперед в бізнесі, тим більше в тебе попереду дверей, тим більше в тебе можливостей, і нам вистачає досить багато цих можливостей реалізовувати, не дивлячись на конкуренцію. І тому відповідально вам кажу, що ми особливо ніколи не конкурували ні з ким. Так, ми піддивлялися, ми дійсно дивилися, як вони роблять. Ми на початку кар'єри ми взагалом божеволіли від цих компаній, від DHL. Для нас це були такі, знаєте, боги. Але останнього разу, коли ми були на відкритті в Познані, DHL відкривав найбільший сортувальний центр в Європі, Східній Європі або взагалі в Європі. Нас туди запросили люб'язно як гостей. І коли я запитав фахівців, що такого цікавого можна почерпнути від цього сортувального центру, кажуть, нічого, ми вже це робимо. У нас такий сортувальний центр збудований вже в Києві, який по потужності, в принципі, така сама потужність, як і в них. Ці технології ми вже використовуємо. І в цілому можна сказати, що за технологічним розвитком ми майже їх наздогнали. Ви вже частково відповіли на питання, яке я теж хотів задати. Ви сказали, що ви там підгледіли щось у DHL, ще там в перші дні чи роки вашого бізнесу чомусь навчились у UPS. Ну, чому я от хотів задати це запитання і чому я це вважаю важливим? Тому що, ну, на мій погляд, взагалі для України дуже важливо, щоб сюди приходили іноземні інвестори. Бо це не тільки гроші, це не тільки створені додаткові робочі місця, а це і можливість українському бізнесу багато чого навчитися і перейняти той досвід, який вже ці іноземні компанії набули на міжнародних ринках і набували протягом десятиліть. І ви з своєю розповіддю теж підтвердили цю тезу. Є багато інших українських компаній, кажуть, так, ми багато чого навчилися у іноземців і, може б, не були такими потужними, і такими успішними, і прибутковими, і швидко зростаючими українськими компаніями, якби не оцей досвід, який ми отримали від міжнародних
міжнародних компаній? Оце, власне, було одне з моїх запитань, і ви на нього частково відповіли, що ви такі у них вчилися, тому я навіть не знаю, це вже не запитання. Ну, я хочу відреагувати. Мій найулюбленіший бізнес, який є іноземний інвестор, це Макдональдс. Я вважаю, що цей інвестор дуже важливий для всієї України, тому що він це культурний прорив насправді. Тобто, звісно, що це технологічний прорив. Ми вчимося у Макдональдсу. Макдональдса вчаться всі ресторатори, які є сьогодні. Вони мало хто розуміє, що більшість процесів, які сьогодні вбудовані в ресторані, вони так чи інакше брали з Макдональдса. Ще в 2011 році, коли до нас консультант який звернувся, каже, що ви хочете збудувати? Ми кажемо, ми хочемо збудувати Макдональдс. Тож операційно, культурно, підходи до бізнесу. Навіть сьогодні, коли Макдональдс неймовірно швидко зростає, відкриває мережу своїх ресторанів, створює інновації, які просто вражають. Ви праві в тому, що іноземні інвестиції, іноземні компанії дуже важливі з точки зору навчання, взагалі культурного навчання, технологічного, розумового, тому що бізнес-досвід, який є в цих компаніях, він відраховується сотнями років. Це не просто досвід 10 років чи 20, ні, це досвід 400 років. Коли ми наймаємо компанію з Голландії, яка нам робить обладнання, вони не встановлюють це обладнання, я кажу, подивіться на цих людей. Вони нас обігнали на 400 років, вчіться у них. Це продукт цієї еволюції, продукт цих сотні років, і вони вже навіть не пам'ятають, звідки вони це все знають і уміють. Але наша задача вчитися цьому. І те, що ці компанії, ці країни пройшли за 300-400 років, 200 років, нам доведеться проходити за десятки років. Але, на щастя, є інтернет, на щастя, є YouTube, де можна подивитися і будь-яку бізнес-екскурсію, можна подивитися, як працює та чи інша компанія, як працюють технології. Можна, зараз складніше, але раніше можна було відвідати будь-яку компанію в Штатах, в Європі, поїхати на екскурсію. Тож, звісно, наша задача вчитися у цих компаній, брати найкраще, і покращувати, знаходити шпаринки, де ці компанії не допрацювали, і туди всі шпаринки намагатися покращувати загальний сервіс для всього світу. Володимире, ви знаєте, так приємно чути те, що ви кажете, і це настільки перегукується з моєю якоюсь власною бізнес-філософією, бо, чесно кажучи, я настільки стомився від деяких людей, які вважають, що якщо вони там заробили вже якісь гроші, вони все знають на світі, вони все вміють на світі, і вони готові всіх навчити, і ті сусіди зліва дурні, і справа дурні, і там дурні, одні ми розумні. І, на мій погляд, це шлях в нікуди. Ви сказали слово «вчитися», ви його повторили разів 10, тільки за останні 5 хвилин вашого виступу. Це дуже приємно. Це по Фрейду, знаєте. Це по Фрейду. Тому у мене немає жодних сумнівів, що компанію «Нова пошта» і всю групу компаній «Нова» чекає яскраве майбутнє. І, вірніше, ви самі створите це яскраве майбутнє. Дозвольте мені перейти ще до однієї цікавої теми і дозвольте мені вас процитувати. Якщо регуляції, заборони не заважатимуть, підприємці дуже швидко створять потрібні для економіки потужності, бо немає таких проблем, які підприємці не здатні вирішити. Це ваш коментар до ситуації на ринку нафтопродуктів та щодо відключення електроенергії. І наскільки мені відомо, ви є послідовним прихильником лібералізації економіки, зменшення ролі держави в підприємництві. На вашу думку, що держава робить неефективно по відношенню до бізнесу, як це змінити і чому я це питаю? Бо все одно, якою б ефективною і якою б чудовою не була окремо взята компанія, вона живе і працює в середовищі. І зміна середовища на краще, вона буде змінювати і окремі
бізнеси на краще. Тому оця ваше бачення стосовно того, що відбувається в підприємницькому середовищі України, і мені особисто дуже цікаво, і я впевнений, нашим слухачам буде цікаво дізнатися вашу думку. Ну, щодо регуляції заборон, дуже яскравий приклад сьогодні – це приватне ВПК, військово-промисловий комплекс, який розвивається просто по годинах. От сьогодні мені розповідали про якісь реактивні дрони, які виробляють в інших країнах західних, але ці дрони, вони не пристосовані, або вони ще не мають такого захисту, або протидії проти РЕБу, да, російського. Тобто, просто треба розуміти, що на очах, просто буквально на очах, виробляються дрони, РЕБи, боєприпаси. І вони розвиваються там, де дійсно або немає регуляцій, або підприємці підзабили на регуляції, просто ігнорують регуляції, або держава не встигла це зарегулювати. Тому що дрони, вони якось більш-менш у нас це таке цивільне виробництво. Ось, а ось боєприпаси, вже там є регуляції, пов'язані з нормою прибутку, з вибухами, тому там все регулюється. Навіть виробництво патронів, воно набагато складніше сьогодні, ніж вироблення дронів. Ось, тому сьогодні стосовно регуляцій, чим менше цих регуляцій, чим менше заборон, чим більше свободи є у підприємців, тим швидше все розвивається. Тим більше є можливості, є ширший коридор у підприємців якось реагувати. Коли ми з вами затронули питання, дуже складне, до речі, що є українські поверхневі такі підприємці чи люди, які кажуть, та от в Україні бізнеси краще працюють, ніж в Європі. І це питання мене дуже, до речі, хвилювало, як таке вже можливо, тому що я вважаю, що будь-який бізнес, він ґрунтується на поколіннях, на минулих поколіннях, капітал накопичується роками, століттями, технології. Як взагалі, як українці, які їдуть за кордон, живуть сьогодні і кажуть, у вас пошта краще працює, або у вас краще працює медицина, краще працює банки. І я, до речі, у мене починається трошечки, знаєте, отак ось, що відбувається? Як так взагалі, таке неможливо. Тобто, тут щось не так, знаєте, ось у мене сумнів. І одна з причин, чому українці десь за кордоном сумують за українськими сервісами, пов'язано перше, що українські сервіси йшли за українськими споживачами, і тому наші продукти, сервіси просто вони краще підлаштовані під самих українців. Як я кажу, що я не роблю те, що я хочу, це хвіст махає собакою, розумієте? Тобто споживачі вказують мені, куди мені йти, і тому, звісно, що споживачі збудували нову пошту під себе. Ось, їм вона подобається, тому що саме вони її будували, а не я будував. Я просто йшов за ними. Так же ж має бути. Так же має бути. І коли вони поїхали за кордон, а там інші споживачі будували свої компанії, розумієте? І вони просто не співпадають. А інша причина – це те, що справді регуляції, і вони можуть, ці регуляції, вони можуть навіть зупинити розвиток, вони можуть зупинити креатив, вони можуть зупинити. І тому я, коли дивлюся на ці регуляції заборони, я розумію, що більшість регуляцій, вона пов'язана з такою, як вам сказати, з такими побоюваннями, які абсолютно не обґрунтовані. Тобто люди, вони багато чого бояться. Наприклад, ось ти не можеш виробляти патрони, тому що там вибухові речовини. Але разом з цим вам не страшно, що прилітають сюди ракети по тонні, по півтонни і вибухають прямо у нас тут в містах. Ось, тобто треба виміряти ризики. І таким чином ми боїмося чогось такого, хоча насправді є чого боятися. Тож багато регуляцій, вони, в принципі, вони вже перекрутили. І тому я вважаю, що треба діяти, знаєте як, спочатку треба все відпустити, далі подивитися, що буде падати, що буде вибухати, чи пожежі якісь можливі, я так вже кажу, якісь катастрофи, почекати, не лізти з регуляціями, тому що
підприємці, які володіють якимось майном, вони або бізнесом, вони перші зацікавлені в тому, щоб нічого не падало, да? Щоб, в принципі, сервіси працювали. Вони зацікавлені, щоб не отруювати їхніх клієнтів в ресторанах, розумієте? Що вони зацікавлені, щоб ті дома, які вони будують, щоб вони там не падали, і все інше. Сьогодні, наприклад, йде війна, але регулювання поштової діяльності, воно посилюється. Нам забороняють доставляти там якісь продукти, які псуються там 10, там менше 10 діб можуть зберігатися. Але в нас доставка доба навіть менша. Знаєте, це цікава дискусія, і можна окрити там велику програму про роль держави в економіці. От я ще звернув увагу. Я вважаю, що держава вона повинна бути присутня, бо є багато речей, які от в Україні якраз вони мають регулюватися, але, на жаль, регулюються неналежним чином. Але ще є от така цікава тема, на мій погляд, захист виробника. З одного боку, треба захищати свого виробника, але з іншого боку, я от дивлюсь останнім часом, може я не правий, це моя суб'єктивна точка зору, що у нас якось сільське господарство, Бог чи хто створив землю, дав Україні гарну землю родючу, і ця ідея агробізнесу, вона виноситься в категорію якоїсь національної ідеї. Але з іншого боку, я дивлюся, що жодна країна, яка робила ставку на сільське господарство, їй не вдалося стати заможною і процвітаючою країною. Але ми багато чого робимо для захисту наших агровиробників. І я не впевнений, що все це на користь. Ми бачимо цю шалену пропаганду зернового коридору, історію про те, як ми годуємо весь світ. Від цього і сварки на кордоні виникають. І тут питання, наскільки держава повинна захищати виробника. Я от теж знайшов цікаву вашу цитату, що, дозвольте процитую, у підсумку захист українського виробника наносить шкоду одночасно споживачам, українським виробникам, яких не захищають, та навіть українським виробникам, яких захищають. Бо найстрашніше для підприємця – це тепла ванна, яка не стимулює його ставати ефективнішим. Що зрештою приведе до його банкрутства, як це сталося, наприклад, з багатьма компаніями, можна сказати, з ким це сталося. От в якій мірі, до якого ступеню держава повинна все ж таки створювати цю теплу ванну для виробників? Мабуть, якийсь захист потрібен, але якою мірою? По-перше, треба розуміти, що наша економіка, вона складається тільки з виробників. Економіка. Далі, коли ми виробляємо щось більше, ніж нам потрібно, ми це експортуємо і міняємо на щось цікаве, що виробляють інший світ. Також треба не забувати, що українців у світі лише 2% від загальної кількості землі приблизно. І тому ми не можемо виробляти, якщо брати всю планету як велику фабрику, ми не можемо і, можливо, не повинні виробляти більше, ніж там 2%. Тому що є різні країни з різними кліматичними умовами, є країни з різними історичними умовами. У когось краще вийшло вино виробляти, хтось краще чомусь вийшло чіпи виробляти, чи машини, чи ще щось. Але якщо ми не будемо виробляти, то нам нічого буде запропонувати світу, і відповідно і назад ми нічого не отримаємо. Тож, щоб отримати американську машину чи німецьку машину, японську, нам потрібно щось виробити тут в країні, передати її за кордон і за ці гроші купити собі якусь машину. Тож в цілому є знову ж побоювання таке хибне, що якщо ми не будемо захищати наших виробників, то нас імпорт завалить. Насправді імпорт ніколи не може завалити без експорту, бо якщо ти, щоб щось купити, треба щось спочатку продати. Да? Ти не можеш купити щось імпортне, поки ти щось продав, щось на експорт. І взагалі ціль експорта лише одна, щоб придбати імпорт. Бо якщо ти будеш продавати щось на експорт і нічого за це не брати, ти просто будеш віддавати від себе зерно, чи ще якісь обладнання, чи якісь програми, айтішні якісь софти будеш віддавати, а назад нічого не брати. Тобто це так не працює. Тому треба перестати захищати виробників, тому що вони ніколи не зникнуть, бо виробники будуть. Які виробники? Отут велика проблема, що
якісь люди в державі, чиновники мають визначати там пріоритетні галузі, скажімо так. Насправді, якщо взяти реальний приклад тих людей, які сьогодні експортують, і я це спілкуюся з виробниками безпосередньо, які виступають за підтримку виробників. Тобто я знаходжуся в меншості. Тобто, коли я спілкуюся з виробниками, вони всі в один голос мені говорять про те, що нас треба захищати від іностранної конкуренції. Я кажу, скажи мені, будь ласка, ось там є Ігор Гумєнний, мій друг, в принципі, друг. Він виробляє холодильне обладнання для Кока-Коли, для пива. Він лідер у всьому там світі. Він у нас виступав. Це був, здається, 2-й чи 3-й випуск нашої програми. Ігор у нас був в гостях. У нас є такий український Ілон Маск Олександр Конотопський, який виробляє Аякс, який виробляє обладнання для захисту, для безпеки. Ось, я кажу, у мене є друг Modern Expo, який виробляє поштомати, виробляє велику кількість там обладнання, величезний завод в нього по рітейлу. Я кажу, як ти думаєш, якби ми були там чиновники в 90-х роках, ми змогли б сказати, що, от ти знаєш, класна індустрія IT. Ми б цього навіть не знали. Або класна індустрія виробляти холодильне обладнання для пива чи для Кока-Коли. Або класна індустрія виробляти обладнання для безпеки. Ось. І це зробити неможливо, але треба пам'ятати, що саме на виробниках тримається економіка. Бо нам треба продати Аякс, нам треба продати цього ж холодильне обладнання, щоб потім завести собі айфони чи там чи телевізори. Ось. І тут я за підтримку виробника, але не за захист. І підтримка може бути дуже проста. Якщо ми так любимо наших виробників, давайте зробимо їм вільну економічну зону. От ми сьогодні з Гумєнним, у нас позиції, в принципі, різні, але ми з ним на одному стоїмо там платформі. Давайте Харків зробимо вільну економічну зону. Бо сьогодні Харків потерпає від обстрілів, сьогодні постійно йде відтік виробництва, відтік компаній, іде тому що люди не хочуть працювати під бомбами, люди, в принципі, думають наперед. І тому, якщо ми хочемо якось заохотити цю зону, щоб вона не була вижженою землею там за декілька років, нам треба давати якісь там стимули. Ось, і тому, якщо хочемо, щоб в нас виробники виробляли різноманітні товари по низьким цінам, нам потрібно тоді дати їм 0 податків, нам треба зробити їм 0 регуляцій, щоб вони робили будь-які експерименти і робили те, що не можна робити за кордоном. І нам треба боротися за стабільну валюту. Будемо сподіватися, що ті, від кого у нас в країні залежать ці зміни на законодавчому, на виконавчому рівні, вони почують те, що ви кажете, те, що Ігор казав Гуменний, коли був у нас в програмі, інші колеги, які виступали. І будемо все ж таки сподіватися, що ці зміни не змусять себе чекати. Давайте, якщо дозволите, трошки заглянемо в майбутнє. Зараз поясню, яким чином. От я уважно там слідкую, частина мого професійного життя велика – це ринки капіталів, ринки цінних паперів. Останні десь 1,5-2 роки, мабуть, тільки самий лінивий CEO великих міжнародних компаній не згадував про штучний інтелект, про AI, Artificial Intelligence. І на цій хвилі, на цьому хайпі акції компаній шалено зростали, і є багато досліджень, як штучний інтелект може змінити наше життя. І ці дослідження вказують на те, що якраз логістична галузь, те, що вас стосується в першу чергу, що вона зазнає величезних змін. Яка ваша думка про штучний інтелект? Скоро ми будемо приходити до вас в поштові відділення, там же людей взагалі не буде, ми будемо спілкуватися тільки з машинами, чи все ж таки люди ще якийсь час протримаються? Дивіться, насправді, ці побоювання щодо технології, це вже давно йде історія, що люди бояться, що їх замінять машини. Да? І перші побоювання були, коли з'явилися ткацькі машини, але насправді продуктивність праці так зросла, що кількість людей в цих сферах вона тільки збільшується. Да, тобто, коли з'являються машини, все тільки зростає і збільшується. І це загальний такий тренд. Що казати про поштової логістичної галузі,
то уявіть собі, були страшніші насправді ризики. Ну, перший ризик, найбільший, який був, це створення електронної пошти. І уявіть собі, коли з'являється технологія, яка зносить всю поштову галузь, тому що пошта тримається на листах, тримається на якихось папірцях, на якісь там ще там повістках, ще чогось, щось на газетах тримається, розумієте? На газетах, на журналах тримається. Ось і тут з'являється технологія, яка в принципі зносить весь твій бізнес. Я пам'ятаю, їздив десь 2008 рік, здається, мені, або там щось сьомий рік, можливо, коли поштові компанії з'їжджалися, і у них був такий траур, тому що все, в нас падають об'єми, все падає об'єми, листи падають, газети падають, журнали падають, все падає, тому що прийшла електронна пошта, вона все повністю, ну, не потрібно тепер обмінюватися фізичними листами. А потім з'явився Яком, і в них знову вийшов на сцену Яком, і вони не просто відновилися, вони розквітли так, що в принципі поштова галузь за останні там 10 чи там 15 років просто вибуховими темпами зростає. Особливо вони вибухнули, коли був ковід, то там компанії зростали за кордоном. У нас ковід не так сильно працював, а там працював достатньо щільно, і там компанії зросли там на 100%, деякі компанії зростали, великі. Ось. Тому вже таке було побоювання щодо електронної пошти. Було побоювання щодо Юберу. Кажу, от прийде Юбер, все, не буде тепер всі люди будуть один з одним обмінюватися. І це ж Глова компанія, інші компанії, які в цілому роблять такі мікродоставки, швидкі. Все теж 15 років тому лякали, все, прийде Юбер і нас не стане. Юбер прийшов, галузь створилася, люди задоволені, дійсно дуже крутий сервіс, всі щасливі, але пошта продовжує зростати. Потім нас лякали 3D-принтерами. Кажуть, для чого нам взагалі щось доставляти, якщо ми можемо вдома надрукувати будь-що. Береш собі принтер, друкуєш і все, не треба ніякої тобі логістики. Тому, насправді, інновації, вони створюються щоденно. Вони щоденно, і вони створюються, насправді, в мікродозах, насправді. І їх дуже-дуже багато. Інколи ми не помічаємо, як змінюється наше життя. Дуже швидко звикаємо. Ми, наприклад, звикли дуже до смартфонів. Ми дуже швидко звикли до комп'ютерів. Ми звикли дуже взагалі до social, до мереж соціальних. Ось і сьогодні ми в цілому, я особисто не дивлюся телевізор взагалі, і всю інформацію отримую з соціал мереж, там з телеграмів, там з Ютуба. Але це відбулося так на очах, непомітно, але на очах. Тому будь-яка нова технологія, вона покращує продуктивність праці. Вона покращує життя людям. Тобто вона спрощує життя людям. Бо якщо б вона не спрощувала життя, якби вона не покращила продуктивність праці, вона просто не буде розвиватися. Тому все змінне. Знаєте, все, що я зрозумів за 5 років свого підприємництва, що єдина стабільність, яка є, це постійні зміни. І треба знати, що будуть розвиватися технології, і треба їх використовувати, якщо це справді покращить твоє життя. Разом з цим я є не прихильником, я є борцем знаєте, з чим? З ботами. Я вважаю, що є людська робота, а є робота для машин і механізмів, і для роботів. І воно не має перетинатися. Ще одне важливе таке шкурне питання. Я думаю, що переважна більшість українців, якщо не всі, у кого є якісь заощадження, вони всі думають, що з цими заощадженнями робити, де їх зберігати, якось, щоб їх вберегти від інфляції і якось примножити бажано. І один спосіб примноження – це інвестиції в цінні папери. Скажіть, коли ми матимемо змогу купити акції компанії Нова Пошта чи групи компаній Нова, яка буде торгуватися на біржі, щоб і самим прибуток отримати, і інвестувати гроші в національного виробника? Два зайця вб'ємо одночасно. Є такі плани? На жаль, це буде не скоро. Тут є багато причин. Одна з причин, звісно, це війна.
Друга причина – це навіть українська юрисдикція, да, тому що навіть якщо б не було війни, все одно є проблема з українською юрисдикцією, тому що люди намагаються якось організувати холдинги через якісь там інші іноземні юрисдикції, на жаль, через регулювання, через недорегулювання, не знаю. Ось є ще причина, коли ми вийдемо будемо працювати у світі, і ми будемо знати твердо, що у нас є все, є технології, є розуміння, є ця шпаринка, чи є, ми знаємо, куди треба йти, але нам тільки не вистачає грошей. Дайте нам 10 мільярдів, і ми порвемо весь світ, скажімо так. Ось тоді настане цей час. Я мрію, що колись я прийду і скажу: українці, інвестуємо. Я знаю, що з цими грошима робити. Я дуже сподіваюся, що ваша мрія збудеться. І, Володимире, ми вже майже час добігає кінця. Одне питання, яке я задаю кожному з наших гостей. Ну, я думаю, що ви не будете сперечатися, що доля економіки України, вона залежить значною мірою від прямих іноземних інвестицій. Так розвивалися всі країни, і там потужний Китай, і Індія. Не було такої країни, яка б кудись вирулила сама рулить тільки Північна Корея, і не в тому напрямку, куди треба, і тепер разом з нею Російська Федерація. На вашу думку, що такого привабливого є в Україні, от заради чого сюди має прийти іноземний інвестор? Чого б йому не зупинитися десь на польсько-українському чи румунсько-українському кордоні, чи взагалі не обійти нашу корупцію стороною і цим шовковим шляхом піти кудись далі в Азію? Чому інвестор повинен принести свої мільйони, мільярди, трильйони доларів в Україну, щоб заробити самому і зробити нашу країну краще? Дякую. Дуже круте запитання. Ми сьогодні з вами говорили якраз про Макдональдс, про його просто неоціненно його внесок в розвиток бізнесу, культури і взагалом економіки України. Разом з цим я хочу сказати, що головний інвестор – це внутрішній інвестор. Причому неважливо, це буде Китай, там вільна економічна зона, коли вони відкривали в Шенжені, в інших місцях. Це буде Польща, чи це буде Сполучені Штати в 19 сторіччі, чи сьогодні. В будь-якій країні завжди номер один, і причому на порядки більше, це внутрішній інвестор. І тому що ми знаємо, ми тут живемо, ми чітко розуміємо, куди треба вкладати. Це наша земля. І жодний іноземний інвестор не буде вкладати в такому об'ємі, як роблять місцевий інвестор. Тож, якщо ми хочемо, щоб до нас, але разом з цим приватні іноземні інвестиції, вони дуже-дуже потрібні. І я вам навів приклад. Якщо ми хочемо, щоб до нас прийшли люди в гості і робили бізнес в Україні, нам треба не ображати власних інвесторів. Нам треба піклуватися про українських інвесторів. Нам треба їм не заважати і зробити все, щоб їм було тут найкраще. Приватні іноземні інвестиції, вони прийдуть насправді, але вони прийдуть туди, де буде йти активний економічний розвиток, де не просто буде умови для бізнесу, це потрібні умови для бізнесу, але потрібен, щоб там був драйв, щоб там було шалений розвиток йшов, щоб це було економічне диво. Тож ми маємо по-перше, любити власних інвесторів, і ми маємо дати можливість заробити і всім іноземним інвесторам у всього світу. І тоді вони всі до нас прийдуть. Дай Бог, ми дочекаємось цього часу. І вже наостанок, Володимире, ви створили величезну компанію, успішну компанію. Кожен українець знає про вашу компанію, кожен українець, я впевнений, без перебільшення, користується послугами вашої компанії. Я сам є відданим клієнтом Нової пошти, бажаю їй процвітання. І в мене немає жодного сумніву, що ви вже в тому статусі, коли не тільки маєте право, а й мусите давати корисні поради. Тому 3 швидких, коротких
поради починаючим українським підприємцям від досвідченого інвестора, досвідченого управлінця. 3. Дякую. Що ви могли Перше, побажати? це постійно зростайте. Тобто підприємець має зростати. Так, інколи потрапляються і кризи, війна, можуть бути якісь зміни в суспільстві, можуть бути зміни в технологіях, але треба постійно зростати. Треба змінюватися, треба підлаштовуватися, але треба зростати. Це перша порада. Якщо ваш бізнес не зростає, ви помираєте. Друга, навчайтеся. Насправді, я багато разів казав про вчитися. Це по Фрейду. Мені дуже сильно бракує знань. І чим більше стає мій бізнес, тим більше я розумію, що я мало знаю. Мені не вистачає, критично не вистачає розуму, критично не вистачає якихось знань, компетенцій, бізнес-компетенцій. І третя порада – це не бути зверхнім. Не думати, що ти найкращий, ти розумний, що дійсно там на Заході працюють якісь люди не такі. Тобто треба бути в адекватному стані, можливо, навіть бути трошечки параноїком, що всі краще за тебе, ти маєш більше тренуватися, ти маєш на годину раніше вставати, ти маєш на годину пізніше засинати, ти маєш на годину більше тренуватися в спортзалі чи тренуватися з книжками. Ось тому це мої 3 поради. Володимире, дуже вам дякую. Чудові поради, краще і не скажеш. Сподіваюсь, що нове покоління українських підприємців, та й не тільки молоде покоління, а багато хто ними скористається для того, щоб побудувати свій власний бізнес. А якщо буде багато процвітаючих бізнесів, то ми врешті-решт побудуємо і процвітаючу заможню країну. Дуже вам дякую за те, що завітали до нас в гості. Знайшли час. Бажаю вам процвітання. І, шановні глядачі, у нас в гостях сьогодні був Володимир Поперешнюк, засновник, співвласник, керівник компанії «Нова пошта». Ви дивилися Deloitte Academy Talks. Тема нашого проєкту «Україна. Люди. Майбутнє». Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та пишіть ваші коментарі до цього відео. І також не забувайте підписуватися на аудіоверсію Deloitte Academy Talks на платформах SoundCloud, Spotify та Apple Podcasts. Побачимося в наступному випуску.